Нова екіпіровка для чемпіонів. На велобазі відбулося вручення 20 комплектів форми символікою Кіровоградщини для членів збірної області. В тому році на підведенні ітогів року к нам приїхав президент Української федерації велоспорту Олександр Башенко. І ми провели зустрічу з руководством області. І на зустрічі наш руководитель області Сергій Кузьменко пообіцяв нам, що допоможе з приобретенням форми. І, як ви бачите, 20 комплектів новенької форми, прекрасної, ми сьогодні наконец-то отримали і от одягли дітей в цю прекрасну форму. І ми тепер будемо виглядати на соревнованнях як єдина команда. Срібний призер Олімпійських ігор і триразовий чемпіон світу з велогонок на треку Олександр Симоненко згадує, єдиної форми у збірної області не було за всю його спортивну кар'єру. Я свою спортивну кар'єру починав у 88-му році і закінчив у 2005-му, то при мені цього не було. Это, я считаю, что для детей это очень большой стимул показывать в дальнейшем, тренироваться, заниматься спортом и показывать результаты. В якій тільки формі не доводилось виступати за останні 17 років і нашому багаторазовому чемпіону України Ігорю Кроту. Я не їздив ні разу в формі, яка була по всіх однакова. І це дуже приємно, что она появилась у нас, и у нас есть возможность сейчас показывать себя, кто мы, откуда мы, потому что люди некоторые даже не знают, кто за человек на гонке выступает, с какой он области. Також наші спортсмени отримали і 10 велосипедів від міської влади Кропивницького. 10 велосипедів нам приобрел Кропивницький городской совет. И пообещали, что будет все-таки решен вопрос наконец-то с транспортом, приобретение автобуса пообещали на следующий год, который нам поможет для поездок на соревнования. Для одного з лідерів збірної області, чемпіонки України Олени Демидової, такий подарунок наприкінці велосезону став приємним сюрпризом. В кінці сезону нам форму дали, вручили. Это была приятная новость, потому что у нас ее не было. Много команд ездили уже все в своей региональной форме, а у нас не было. Вот теперь и у нас есть. Еще новый велосипед дали. Думаю, на следующий сезон будет лучший результат еще благодаря велосипедам. Ну и форма поможет чем-то. У 2017-му були і перемоги, і поразки, говорить Олена. В этом году было много соревнований, были и плохие, и хорошие. Хорошие были у меня выступления. В Кировограде была многодневная гонка по андерам до 23 лет. Я заняла второе место в общем зачете по всем дням. Во Львові была многодневная гонка. Там я тоже заняла третье место. Сьогодні дівчина разом з іншими провідними велоспортсменами Кропивницького входить до основного та резервного складу збірної України. У нас в основному составі Шевцов Артем, Бондаренко Руслан, Демидова Лена. Также много дітей у нас в кандидатах збірної України. Практически больше 10 человек. Мы надеемся, что на следующий год этот список увеличится, и к этому будем приложим все усилия. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.